Наша зараз проблема – це ця окупаційна банда, яка фактично привласнила собі повноваження і керує в нашій країні. Сподіваюся, що восени ми їх викинемо спільно з київських пагорбів і запанує в Україні нарешті народовладдя. А зараз стосовно цього законопроекту, який прийнятий в першому читанні, всі 234 кнопкодави, карточки яких проголосували за цей законопроект, вони всі вже записані, стосовно них будуть складатися листівки, всі кандидати будуть балотуватися до Верховної Ради знов, зокрема по Харкову. І громадяни мають знати, чого варті їх ці кандидати, які продають нашу державу, які продають нашу мову. Україні! Українську мову! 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 Хай живе українська мова! Дорогі друзі!